Варикозне розширення вен – патологія, що нерідко зустрічається в українців. Наша держава входить в першу десятку за поширенням недуги. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен п'ятий житель планети страждає від варикозу у віці від 25 років. Причинами появи є спадковість, вагітність, шкідливі звички, надлишкова вага, спортивні перенавантаження і незручний одяг та взуття. Лікарі радять при появі болю у ногах і набриках одразу звертатися до фахівців. Ну і появу венозної сітки, взагалі розширених вен, крупних таких, то вже треба звертатись. Ну, взагалі з любими скаргами бажано звертатися, чим раніше, тим краще, щоб пройти обстеження і бути, і отримати рекомендації. Сучасні методи лікування різноманітні. На ранніх стадіях лікар запропонує використовувати мазі та гелі. На більш пізніх рекомендуватимуть склеротерапію або флебоктомію. В одному випадку завдяки препарату судини склеюються, така процедура займає кілька хвилин. Особливого відновлення пацієнт не потребує. У більш складних випадках може бути необхідним оперативне втручання. Ось таким тонким катетером пунктується вена, хвора вена. В цей катетер вводиться ось такий лазерний світловодик. Цією лазерною методикою можна лікувати варикозну хворобу практично будь-якої стадії. Тільки при ранній стадії буде менше роботи і краще після операційний період протікати, а при пізнішій стадії більше роботи і важче після такої, це лікування трошечки довший період відновлення. Фахівці наголошують, у такому методі лікування варикозу чимало переваг. Та головне – це комфорт пацієнта. Вена тут же перестає функціонувати, і кровотік крові венозної в нозі нормалізується. Людина практично одразу стає здоровою. Немає розрізу, немає загальної анестезії, анестезія є місцева. Людина практично нічого не відчуває під час операції. З операційного стола стає, ходить, рухається. Єдина незручність, що декілька днів потрібно носити еластичні панчохи. У Хмельницькій міській лікарні вже чимало років практикують лазерне лікування варикозу. Раніше сюди могли потрапити лише місцеві. А завдяки медичній реформі здолати проблему тут можуть і жителі інших областей. Але в умовах вільного вибору лікаря будь-який житель області та не тільки області України за власним бажанням має право і можливість звернутися до нас за допомогою, і в принципі така допомога йому буде надана. Для цього фактично на сьогоднішній день необхідна єдина умова – це наявність електронного направлення від сімейного лікаря. Якщо таке направлення є, є бажання пацієнта, будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо всім. Лікарі наголошують, діагностування на ранніх етапах допоможе уникнути хірургічного втручання та прогресування недуги надалі. Тож за проявом перших симптомів радять звертатися за консультацією фахівців.